Бориспільці відзначили 26-ту річницю з дня виведення радянських військ з території Афганістану. 15 лютого ветерани афганської війни та представники місцевої влади зібралися біля меморіалу воїнам-інтернаціоналістам та вшанували пам'ять загиблих під час війни в Афганістані. В цій кривавій війні Афганістану загинуло 4 наших побратимів бориспільців. Сьогодні, на жаль, статистика така, що ми в місті Борисполі вже поховали 8 справжніх патріотів України. Мені дуже подобаються слова Андрія Барбюса, який сказав, що війна ніколи не закінчиться, якщо рішення по ній будуть приймати ті, хто воює не на фронті, а хто сидить в тиші кабінетів. І ми сьогодні всі, як ніколи, повинні об'єднатися навколо великої місії – це незалежності України. Також голова Бориспільської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану Володимир Сукач нагородив героїв, які воювали з 1979 по 1989 роки в Афгані. Місцевий поет Михайло Боярко прочитав гімн єдності України. На сам кінець бориспільці виконали гімн України. Антон Ющенко, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».